Вітаю сьогодні долинян, я вітаю всю громаду із прийняттям важливого рішення, напевно, історичного рішення, яке ми чекали вже не один рік. Ми сьогодні налагоджуємо співпрацю з одним із найбільших платників, найбільшим платником податків в громаді – це підприємствами ПАТ «Укрнафта». Не буду вдаватись в далеку історію, але те протистояння, яке було роками між міською радою і ПАТ «Укрнафтою», нічого доброго не давало. Ні для компанії, ні для громади. Ми несли репутаційні втрати, ми несли фінансові втрати, громада недоотримувала кошти за землю. Тому ця ситуація була неприємною і тривала, на жаль, більше 3,5 років. Сьогодні ми принциповим рішенням, непростим рішенням, але розрубали цей гордієв вузол і заклали фундамент гарної співпраці між найбільшим платником податків і громадою. Я переконаний, що ця співпраця буде багаторічною. Ми пропонуємо класти договори на 10 років, це як мінімум. Я переконаний, що підприємство буде розвиватися, буде збільшувати свої потужності, ми би це хотіли. Люди наші будуть мати роботу і гарантію цієї роботи на майбутні роки. Я дякую правлінню, дякую Олегу Валентиновичу, дякую Олегу Васильовичу за їхню роботу, за їхню також позицію і за їхнє розуміння і кроки назустріч громаді, які були зроблені в цей непростий час. Не ми почали цю справу з Іваном Мирославовичем, але ми її закінчили. Чи влаштовує мене цей документ і взагалі ПАТ «Укрнафта»? Влаштовує. Чесно кажучи, він реально компромісний, він влаштовує і враховує основні позиції обох сторін. Дякуючи Івану Ярославовичу за його принципову позицію, да, тому що йому було найскладніше ці ситуації переконати і депутатський корпус, а більше того, роботу фахівців Долинської міської ради я оцінюю на відмінно. З ними було складно, але вони круті. Дякую нашим спеціалістам, юристам, маркшейдерам, фінансистам, економістам. Скажімо так, маю таку невеличку ваду, я вважаю, що в «Укрнафті» працюють найкращі спеціалісти, і тому дійсно їм дякую, бо якраз співпраця спеціалістів міськради і «Укрнафти» є результатом цей документ. Тут, по суті, документ на двох листках бумаги, але скільки їх пішло в шредер варіантів, це тільки знаємо я і Іван Ярославович, і наші люди, які працювали над цим. Видатки, які зараз держава здійснює на оборону, це святе і найперше, а наше завдання і наш обов'язок – забезпечити життя громад тут, на Заході, в тилу і так далі. Ми повинні забезпечити розвиток економіки, підтримати нашу армію в тому числі. На це направлена угода, і я переконаний, що цей додатковий фінансовий ресурс, який громада отримає впродовж наступних років, буде спрямований не тільки на соціальні видатки, не тільки на проїдання, не тільки на забезпечення там поточних платежів, але й ми вкладемо його частину, я би хотів, щоб це була значна частина, в розвиток. Ті проекти, які будуть реалізовані і в майбутньому принесуть для нашої громади користь і прибуток. Тому ще раз дякую всім, хто працював над цією угодою, нашим спеціалістам, нашим юристам, нашим земельникам, архітекторам. Я дякую всім, хто з боку ПАТ «Укрнафти» працював. Непрості були переговори, але ми знайшли формулу, за якої дві сторони були у виграші. Так звана формула «він-він». І одна, і друга сторона може похвалитися тим, що ця угода є виграшною для них. Непроста формула, але ми її знайшли, і з цим я вітаю. Я очікую, що в найближчі дні, тижні ми здійснимо прийняття необхідних рішень на реалізацію цієї угоди, укладемо договори оренди земельних ділянок, нарешті то завершимо судові процеси мировими угодами і зможемо далі співпрацювати і розвиватися. Я надіюся і переконаний, що наша співпраця буде плідною, взаємовигідною і принесе тільки користь
як для компанії, так і для громади.